Учні 11 шкіл Рівного зіграли у щорічну екологічного змагання енергетичні перегони, яка проходить саме у дні сталої енергії Рівного. Згідно правил, кожна команда за відведений їй час має справитися із завданнями на різну екологічну тематику. Кожна команда проходить 8 станцій умовних. Це станції, які дають можливість дітям показати своє от бачення, знання із використання або збереження енергії і ресурсів на побутовому рівні. Це і використання електроенергії, станція використання води, станція альтернативні джерела енергії, станція поводження з побутовими відходами, станція збереження тепла. Такі ігри та заходи, говорять організатори змагань, мають виховати у дітей вміння економити природні ресурси, яких на сьогоднішній день лишилося вкрай мало через невміння людей економити. Якщо ми донесемо цей меседж «економ енергію», чи розумно споживає енергію, чи зберігає довкілля до наших діток, вони відповідно навчать і своїх дітей і передадуть своїм, як виростуть, передадуть своїм діткам те, що вони почули. Ну, такі ігри, якби діток якби спонукають, от щось не знає, він раз прийшов і почитав, бо діти завжди цікаві. Вони цікавляться всім те, що їм якби не зрозуміло. Я думаю, що це завжди залишить якийсь слід в їхній подачі і долі, і в тому, як вони будуть в подальшому поступати. Самі ж учасники розповідають, вона цікава і актуальна у сучасному суспільстві. Тож і надалі старатимуться брати участь у подібних заходах. А головне – використовувати отримані на них знання вдома. Я вважаю, що це потрібно, тому що це допомагає дітям зрозуміти, що потрібно економити електроенергію. Мені здається, що так, щоб діти знали, усвідомлювали і економили електроенергію. Переможці ж енергетичних перегонів отримали цінні екологічні призи, що допомагають економити. Кожного року наші переможці отримують енергозберігаючі лампочки, які надає нам управління економіки міста. Це своєрідний такий, позитивний момент, коли якщо ще хтось не починав на своєму побутовому рівні, своїй родині економити, це дає можливість прийти додому, вкрутити цю лампочку і вже одразу побачити, наскільки такий навіть маленький крок дає можливість заощаджувати енергію. Подібні екологічні заходи часто організовуються Рівненським палацом дітей і молоді. Усе заради того, говорять, аби привернути увагу дітей та їхніх батьків до головних проблем суспільства і навчити заощаджувати природні ресурси. Ольга Мосійчук, Павло Стецюк. У ритмі подій.